Небесні сотні, сотня поетична. Побачила світ перша антологія майданівських віршів. 200 авторів на 400 сторінках. Це емоційне осмислення останніх трагічних подій. Збірку вже порівнюють з «Острілянним відродженням» – літературно-мистецьким феноменом 30-х років минулого століття. Отже, як нині надихала, які жанри створювала сучасна війна в сучасній поезії? Далі в сюжеті. Не загинув у вирі полум'я та куль. Я не поет, бо не потрапив під жоден мусорський патруль. Поети ті, кого вбивали, поети ті, хто вже в труні, поети ті, хто мають рани, а не друкують текст в теплі. Киянин Андрій Волошин – один із 200 авторів антології «Небесної сотні». 400 сторінок революційних віршів. Поки це найповніша поетична картина українського Майдану. Тут твори від справжніх метрів – Дмитра Павличка, Юрка Іздрика, росіян Євгена Євтушенка та Дмитра Бикова. І поруч – аматорські вірші молодих українців, писані на барикадах. Тут калічать і зносять повністю, відзначаючи День Соборності. Викрадають, збивають з ніг, поливають водою в сніг. Тут повітря із газу вата. Тут уже почали вбивати. Тетяна – піар-менеджер каналу ICTV. На дозвіллі – вокалістка рок-гурту. Каже, до Майдану взагалі не вірила, що їй до снаги написати вірш українською. Думала, що для мене це неможливо – написати українською. Зрозуміла, що українські слова, вони тільки вони можуть передати все те, що люди відчувають. Перше видання книги – поки гола поезія, без коментарів і виносок. А пояснення до текстів, каже Сашко Ірванець, не завадили б. Один із його віршів народився як реакція на образ російського гумориста Задорнова, котрий охрестив українців єврохохлами. Якось люди почали це повторювати, так, це стосувалося нас, і я вставив це слово у вірш. Ось і знову ми з вами до краю дійшли, бо почули «Вставай і йди, стоїмо тут тепер ми, єврохохли, єврокацапи, єврожиди. Ми на повні легені п'ємо, газ із димом, за жмутом жмут. А чому ми тут стоїмо? Бо наша Європа тут». Український поет-слемер Артем Полежака каже, Євромайдан подарував українцям нове уявлення про революцію. Раніше нашим головним стереотипом була жовтнева 1917 року, але то в минулому. І на зміну червоноармійським частівкам «Яблучко» Полежака пропонує наш майданівський шансон «Балаклавочка». Приховай невидимка шапочка, не за себе б'юсь, за державу. Балаклава моя, балаклавочка, балаклавочка, балаклава. Розгорни свій покров накидочку, захисти від куль Україну. Ех ти шина, моя ж ти шиночка, моя шиночка, моя шина. А прийдуть тітушки опівночі, як тебе скажи не любити. Ех ти битка, моя ж ти биточка, моя бита. Ольга Симак, Олексій Сопільняк, «Факти ICTV».